Основні теми – конструктивний діалог, визначення та пошук вирішення проблем з першими особами міста. Тільки в нашій програмі «Запитання депутату». Вітаю вас! На серпневій сесії міської ради було прийнято рішення щодо збільшення фінансування в міській програмі забезпечення безперебійної роботи КП «Запоріжжяелектротранс». Це рішення так і не підтримали, тому перенесли на вересневу сесію. Про це сьогодні і поговоримо з позафракційним депутатом міської ради Катериною Константиновою. Вітаю вас, пані Катерино, в нашій програмі. Розпочнемо з того, що вже досить давно є на сайті мерії проєкт щодо закупівлі нових автобусів у фінансовий лізинг. Ми з вашими колегами у першому сезоні нашої програми ще обговорювали перспективи розвитку та взагалі закупівлі цих автобусів. Сьогодні поговоримо з вами, що змінилося цей час. Тоді колеги були незадоволені умовами. Що саме з умовами? Що змінилось в них? Доброго дня. Нічого не змінилось, і я не була із самого початку задоволена умовами лізингу. І взагалі я, як юрист, вже практикуючи юрист більше, ніж 10 років, я знаю, які умови типові виставляють компанії, які займаються лізингом. Тому я вважаю, що я взагалі нікому не рекомендую брати щось у лізинг. Чому? Бо там серйозні штрафні санкції. Ні, це невигідно. Бо, по-перше, це дорожче, ніж кредит виходить, бо відсотки за користування вищі, ніж кредитні відсотки. По-друге, досить серйозні санкції передбачають лізингові договори за прострочку оплати, там штрафи, пені і таке інше. Ну і по-третє, лізинг – це у будь-якому разі це не власність. Тобто, поки ви не виплатите, це не знаходиться у вас власності. А чому ж тоді депутати так активно підтримували цей проєкт з самого початку і казали про те, що дійсно це покращить умови транспорту, взагалі транспортної системи? Я не можу сказати за інших депутатів, але я можу казати лише за себе. Але те, що я можу сказати, це те, що спочатку, коли у нас був цей проєкт рішення, планувалося, що у лізинг візьмуть значно більше автобусів, за рахунок того, що це буде розстрочка, навіть не дивлячись на те, що це буде на третину дорожче вартість цих автобусів, але це буде договір лізингу, і автобуси будуть тут і зараз, на початок року. Але зараз в нас вже вересень, і жодного автобусу немає. І тоді спочатку навіть департамент, він декілька разів змінював своє рішення, бо спочатку планувалася закупівля цих автобусів і тролейбусів, а потім вже вони порахували, що треба лізинг, бо ми зможемо одразу закупити 3 рази більше автобусів, тролейбусів, і тобто городяни зможуть користуватися одразу у лізинг, і ми протягом 3 років будемо виплачувати ці гроші. Але зараз ні куплених одразу, ні у лізинг автобусів немає. А скільки тоді планували? Як мені відомо, 35. По лізингу, так. Так, це загальна кількість. Так, так. А закупівля 15. Мало бути. Знову ж таки, цей проєкт рішення він розглядався на серпневій сесії міської ради. Більше години, напевно, депутати сперечалися щодо умов і фінансування. І знову ж фінансування збільшили на 24 мільйони, здається. Чому? Що на це вплинуло? Саме тому депутати не підтримали цей проєкт. Я поясню, чому. Тому що спочатку департамент, коли виставляв умови, він, я вважаю, що свідомо занизив вартість автобусів для того, щоб не було конкуренції на ринку. Тому тендер не відбувся взагалі, бо занизили більше, ніж треба. Тому і тендери не відбулись. Зараз департамент захотів більше грошей, бо і навіть за 9 місяців ще й зросла вартість цих автобусів. І тому набагато зросла, якщо так говорити? Десь на 15%. Відносно умов лізингу, відносно вимог до автобусів, тролейбусів, які мають закуповуватись, я вважаю, що умови треба прописувати як більш широко для того, щоб це був не тільки один постачальник, під якого були виписані умови, а щоб це в нас дуже багато постачальників автобусів і тролейбусів, навіть українських, які це можуть робити, а не тільки білоруські. А саме щодо лізингової закупівлі, відомий постачальник або ні? Зараз ні, бо ще її немає. Щодо умов, Це було прописано від білоруські. Від білоруського виробника. Саме тому депутати на сесії не проголосували навіть за основу? Не проголосували навіть за основу, тому що зараз вже вересень і нічого немає. Бо нам департамент обіцяв, ми йшли на лізинг,
і готові були переплачувати для того, щоб городяни мали змогу користуватися вже в квітні всіма цими автобусами, для того, щоб у нас зараз у нас фактично колапс із транспортом відбувся. Бо після 9-ї години вечора дуже проблематично. Я їжджу загальноміським транспортом. І я знаю, що це дуже серйозна проблема після 9-ї вечора поїхати з будь-якого району. Особливо це, наприклад, Хортицький район. Павлокічка – це просто жах. Бординський, з якого не можна навіть о пів на дев'яту вже виїхати. Раніше такої проблеми не було. І вже з квітня городяни мали користуватися цим загальноміським транспортом, а зараз нічого нема. Коли ми з вашими колегами обговорювали саме цю тему, вони казали, що до кінця серпня повинні були з'явитися вже результати пасажирообстеження. Я так розумію, що ніхто їх навіть ще не бачив. А коли обіцяють? Обіцяють вже більш ніж рік. Ще до закупівлі обіцяли, що це буде протягом місяця, протягом 2 місяців. Але це як нашим генеральним планом. Я сподіваюся, що ми колись його побачимо. Депутати, знову ж таки, на комісіях вони якось піднімають це питання? Ми завжди піднімаємося. І що відповідають на нього? Кормлять обіцянками? Обіцянками, так. З приводу умов, там були прописані те, що автобуси повинні мати європейський стандарт, двигуни Євро-5, здається. Так? Так, так. А щодо ваш колега, до речі, Олег Германюк з фракції «Самопоміч», він якось мені сказав в одному ж з інтерв'ю, що він пропонував закупити не автобуси, а саме тролейбуси. Це було б набагато вигідніше та екологічно чистіше. Екологічно чистіше, так. Олег Германюк у нас, мабуть, не кращий спеціаліст в цьому питанні. Чому його тоді не підтримали? Чого вирішили і зупинилися саме на автобусах? Ви розумієте, тут вже більш політичне питання, бо Олег Германюк, мабуть, не домовляється так, як хотілося б нашої діючої владі. Як гадаєте, що буде на вересневій вже сесії? Цей проєкт знову виноситься вже тільки на вересневу сесію. Чого ви, власне, ви очікуєте? Я не буду голосувати за цей проєкт, якщо там нічого не зміниться. Я очікую, що все ж таки продавлять цей проєкт і проголосують так, як треба. Тоді ж, коли, знову ж таки, чекати запоріжцям ці нові автобуси? І вони взагалі будуть нові або БУ? Це залежить від департаменту. Там планувалась частина нових, частина БУ. Але це вже залежить від департаменту. Ми сподівалися, що вже в першому півріччі наші городяни будуть їздити цими автобусами. Але, як бачите, вже от вересень нічого нема. Ви обговорювали, якими вони саме мають бути? Великі, комфортабельні, а чи розраховані вони на людей з обмеженими можливостями? От якраз стосовно людей з обмеженими можливостями, навіть коли закуповувалися ці великогабаритні автобуси, 18, там вони мали бути розраховані на людей з обмеженими можливостями. І там мали бути спеціальні паски безпеки і такі, я не знаю, як полиці такі, на які ця людина може заїхати по центру і сісти. Але навіть це не було передбачено повноцінно. Але в умовах написано? Так? В умовах написано взагалі, але коли писались технічні вимоги, департамент на це не зважив. До вас, як до депутата міської ради, часто взагалі громадяни звертаються з проханням якось покращити транспортну систему або ж, знову ж таки, якийсь маршрут пустити? Постійно, тільки от у неділю до мене, дивлячись на те, що це вихідний день, зверталися жителі. Це Верхня Хортиця район, бо колись дуже було багато обіцянок від нашого профільного заступника відносно того, що буде збільшено кількість маршрутів з Верхньої Хортиці на Павлокічкас, із Павлокічкаса на Бординський мікрорайон, бо зараз взагалі з Павлокічкаса ніяк не можна дістатися у будь-яку точку міста як пересадкою. Тільки є 14-й маршрут, але він ходить достатньо рідко і там раз на 20 хвилин не дуже задовольняє вимоги городян. Навіть по проспекту не можуть жителі Павлокічкаса виїхати. Ваші подальші дії тоді? Якщо навіть цей проєкт буде на сесії, ви його не будете підтримувати. Ваші подальші дії, якщо до вас так часто звертаються? Я буду виступати за те, що, по-перше, це робота з департаментом, це звернення, запити. Ми будемо об'єднуватись з громадянами міста, бо в мене вже є достатня кількість людей, які готові виходити, скажімо так. Я постійно подаю пропозиції, але поки вони не підтримані, я буду подавати їх у будь-якому разі і далі. І сподіваюся, що вони все ж таки будуть підтримані. Можливо, ми об'єднаємося з іншими депутатами, поспілкуємося з ними і будемо далі. А ви ж говорили з ними з цього приводу? Напевно, звичайно, говорили і на комісіях, або так, навіть перед сесією. І як вони взагалі налаштовані щодо цього проєкту? Щодо цього проєкту лізинг не підтримується, оскільки, навіть якщо він підтримувався раніше, то зараз нема результату. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, що ми спілкувалися з позафракційним депутатом міської ради Катериною Константиновою. Залишайтесь з нами на телеканалі ЗЕТ та будьте в курсі всіх подій міста. Побачимось.